1897 року Ольга знову їде до Кімполунга і знову кличе Маковея з собою. В 2 місця хотіла я вас попровадити, лише в 2 причудних місця. Воно мене просто болить, що ви там не були. Але Маковей несподівано обирає журналістську подорож до Києва, а потому дістає запрошення зі Львова і збирається їхати туди працювати. Для Ольги ця новина стала надто важкою. Та Маковей думками вже був у Львові. Між ними ніби щось тріснуло. Осип переконує Ольгу, що намагався її якнайбільше щадити і не обіцювати того, що взагалі нікому не думав обіцювати. У цей час Кобилянська вже була знайома з Василем Стефаником і його першими творами. Вони вразили Ольгу глибиною почувань, а невдовзі молоді письменники знову зустрілися в Чернівцях. Ольгу приваблювала дуже чоловіча постать з осяним чолом і невинними очима. Стефаник відчув її зранену самотню душу, і вони розкрилися один перед одним. Зачав я цей лист до вас писати ще до схід сонця. У хаті вікна плакали. Ліс перед вікнами стояв, як вкопаний. Страшно, як борзо мій вік проминув, як у батіг тріснув. Та тогди, коли ви ходите ранком по городі, та голубите самоту до себе, та очі ваші сміються до неї, то я чую смуток. З початку 1898 року Осип Маковей вже у Львові, а Ольга залишається в Чернівцях сама. Цього року Іван Франко, Михайло Грушевський, Володимир Гнатюк та Осип Маковей починають видавати всеукраїнський літературно-науковий вісник. Цей часопис об'єднував українців, розділених 2 імперіями, бо в той час українська мова в Росії була під забороною. У першому томі цього видання вже надрукована новела Кобилянської «Меланхолійний вальс». Героїні 3 подруги, молоді інтелігентки, художниця, учителька і музика. В цій новелі плакала розірвана струна із резонатора роялю піаністки Софії, яка не пережила втрату коханого. Резонатор? Струна. Чоловіки часом роздратовано сприймали нових емансипованих героїнь Кобилянської, а один із критиків, Василь Щурат, написав про них таке. Це білі круки. І здається, ніби це оповідання якоїсь заграничної авторки, котра пише про те, що видить, та чого ми не бачимо в себе. Кобилянська відповіла, що дуже вдячна Щуратові, що він назвав її заграничною авторкою, і тут же почала готувати переклад меланхолійного вальсу для німецького видання. Я думаю, моя заслуга та, що мої героїні бодай звернуть на себе увагу українців, і що побіч до теперішніх Марусь, Ганусь і Катрусь можуть станути і жінки європейського характеру. Ользі 35 років. Поруч немає Осипа Маковея, ні редактора, ні коханого. Пощо писати, як і без нього було? Без нього, без котрого не було її вже існування, став царем її душі, навіки. І знала вона лише одну дорогу – до нього. Але це лише спонукає Кобилянську ще інтенсивніше працювати. Там, де колись ходила стежками парку з Осипом, тепер гуляє сама. Встаю рано, дуже рано, і йду собі до великого міського парку. І цілуюся там з самотою в уста. Маковей тим часом мешкає у Львові. Він також багато друкується як автор і літературний критик. Незабаром йому дають стипендію від Міністерства освіти, і він їде студіювати у Віденський університет. Ольга вітає Осипа, але не приховує суму від розлуки. І пише йому довжелезні листи, не без іронії. Щастя, що не говорю так много, як пишу, бо би люди від мене утікали.
Відповіді від Маковея частими не були, але прийшов лист від Стефаника. Хотів би цього вечора дуже багато говорити, та не маю з ким. Розповідав би я багато, та не маю кому. Перед кількома днями відводило наше село емігрантів до Америки. Люди, поле лишимо, ліси пройдемо, гори переліземо, море перебредемо, та й не найдемо вже вас, казав старий Газда, перебраний у цагову одежу, та й плакав. Буду йти по межі поля, як жебрак з торбою, та й показав торбу. Або як циган, що веде за собою жінку і діти, та й показав жінку і діти. Та й пустився, плачучи в дорогу. Лишилася цара людей, але зранена. Лиш кров не текла з рани. Листи Стефаника, оповіді про селян краю мали вплив на Кобилянську. Вона також знайомилась з простими людьми, буковинськими селянами. Приглядалась до них, вивчала їхні характери, побут і звички. Вона працює над повістю «Земля», в основу якої лягла трагічна подія, що трапилася в селі Димка на Буковині. То була майже біблійна історія. Брат убив брата через землю, через любов, через жінку. Це сталося в сім'ї селянина Костянтина Жижияна. Ольга поверталась до цього сюжету декілька разів, але саме в «Землі» розгорнула його на повну потужність. Майже всіх прототипів повісті взяла із Димки. Образи мужиків і селянок вийшли у неї такими ж переконливими, як жінки-інтелігентки. Останні роки 19 століття добігали кінця. Кобилянська невтомно працює. Це був найбільш продуктивний період її творчості. Незважаючи на те, що письменниця жила і працювала на краю Австро-Угорської імперії, в Буковині, її ім'я вже добре було відомо і в Європі, і в Російській імперії. Кобилянську перекладали і друкували різними мовами – німецькою, польською, чеською, і вона також домоглася стипендії із Відня за свою літературну діяльність. Вона відома, але самотня. У жовтні 1898 року Кобилянську запрошують до Львова на святкування 25-річного ювілею творчої діяльності Івана Франка. На урочистостях було багато відомих людей, там вона зустріла і Маковея. Та в Чернівці Кобилянська поверталася не так радісною, як засмученою, адже вона дізналася, що її Маковея в Галичині не шанують. Маковей вправді ваш приятель. Але я все вам таки скажу, що в нього нема багато таланту до повістей. Хто йому добрий приятель, най йому се скаже. Але зате в нього є те, що ані в Франка, ані в других немає. Він має смак. Йому повинні віддати вісника. І він сам найпорядкує працями, він до того здатний. Відгукнувся про нього Василь Стефаник. Навесні 1899 року Ольга отримує першого листа від Лесі Українки. А влітку того ж року відбувається ще одна дуже важлива подія. Кобилянську, як членкиню історичного товариства, запрошують на археологічний з'їзд до Києва. У Києві Ольга зупинилась в готелі і звідти пише до батьків. Київ – місто чудове. Говорять, що найкраще в Росії, розташоване високо над Дніпром. Були ми і в Лаврі, але там так страшно ходити по печерах, що спочатку я подумала, що зумлію. Собори тут європейської краси. А спів який? Хіба лише в оперному театрі можна почути такі голоси. Тут в Києві кожний може переконатися, що українці були
і що вони мають право бути в майбутньому. На кожному кроці стільки історії, дуже багато. То фантазія, ніби українська і російська у неї теж, навіть і в мові є величезна різниця. В Україні Кобилянську вже знали, тож прийняли її дуже радо. Вона познайомилась з багатьма видатними діячами культури – з Лисенком, Старицьким, Коцюбинським та іншими. Пароплавом по Дніпру їздила на могилу Шевченка в Канів. А Леся Українка та її матір Олена Пчілка запросили Ольгу до свого маєтку на Полтавщині – хутір Зелений Гай. У Гадяч до Косачів Ольга приїхала з Лесиним батьком. Від Києва 400 верст, а люди тут кажуть, що то зовсім недалеко. Тут нарешті Ольга познайомилась з Лесею Українкою, з якою вони вже листувалися. Леся дуже приємна і говірлива. Усі були дуже мені раді і щиро приймають. Ця подорож Кобилянській дала багато нових зв'язків та імпульсів для подальшої творчої діяльності. Невдовзі Ольга вирішує повернути Маковея на Буковину. Вона наполягає, щоб він приїхав до Чернівців і знаходить йому можливість викладати українську мову та літературу в Чернівецькій вчительській семінарії. Маковей погоджується на її пропозицію. Він починає викладати у семінарії і має небагато часу на літературні справи. Та Ольга не дає йому заспокоїтись, адже разом вони готують збірник українських авторів для Якубовського. Німців треба книжкою з'єднати для своєї літератури. Треба, щоб нас і на Будичі хотіли не лише раз, та й абись ми потім на своїх лаврах спочивали. І раптом в кінці 1900 року Ольга дізнається, що Якубовський несподівано помер. Це був страшний удар, адже вона кілька років поклала на цю книгу. У цей же час, майже 5 років, Кобилянська також працює над повістю «Земля», а в душі виношує ще й інші оповідання. Ідея одного з них прийшла ніби несподівано. 24 липня 1900 року, у День ангела Ольги, вона гостювала у професора Смальстоцького. «Вчора я запивала у Стоцьких свої іменини. Стоцька сказала: «Нічого не хочу від вас, панну Олю, лиш ще один вальс-меланхолік». А я сказала: «Буде, але тепер вже буде вальс-брільянт». Страшне їй та думка подобалась. Наробили крику, взявши за слово, запили вальс-брільянт. Хіба що вмру, то не напишу його, або як за одну ніч посивію. Відтоді, як смуток та меланхолія нападали на Маковея, Ольга обіцяла взятися за вальс-брільянт і присвятити цю новелу йому.